Все чудово. Добрий ранок усім. У нас сьогодні вже третя зустріч. Я вас всіх дуже радий бачити. І сьогодні у нас буде дуже цікава тема, яка називається графічний дизайн. Також сюди буде входити окремо інфографіка та візуалізація. Чому я виділив цю область, я вам трошки пізніше розкажу. Отже, переходимо. Так, що взагалі таке графічний дизайн? Графічний дизайн – це у нас засіб візуальної комунікації. Між ким взагалі відбувається комунікація? По-перше, між самим графічним дизайнером або художником та певними споживачами. Або це може бути якась компанія, від якої виступає сам графічний дизайнер, або якась, наприклад, організація, і вона комунікує з суспільством, тобто з людьми. Який взагалі сенс графічного дизайну? Зазвичай графічний дизайн виконує функцію передачі певних ідей, якогось закладених якихось сенсів, якоїсь осмисленості, якихось цінностей через різноманітні образи, через зображення, через шрифти, або через якісь відеоролики. Тобто у нас головне, маємо ми щось, якісь вкладати в цей, в наші графічні малюнки якийсь сенс. Тобто потрібно щось донести до людей. Отже, переходимо до видів графічного дизайну. Перше, що взагалі згадується, це у нас брендинг або логотипи різноманітних компаній. Взагалі брендинг – це мистецтво якраз і пошуку, і надання сенсу якимось речам та передача їх через якісь точні образи. Зазвичай це все відбувається з метою збільшення прибутку бізнесу. Тобто у нас задача привернути увагу наших потенціальних клієнтів або покупців, споживачів нашого товару. Звичайно, також велику роль грає і візуальна індивідуальність та саме обличчя компанії. Тобто у нас компанія, вона набуває якусь певну асоціацію з якимись речами. Тобто от ви, наприклад, бачите там, не знаю, якийсь логотип там Nike, і от вас, наприклад, в голові, напевно, одразу якраз з'являється оцей образ оцієї от смужки фігурної, яка от звужується на кінці, от як ви можете побачити, так? І, звичайно, брендинг оперує певними якимись інструментами. Це у нас є якраз логотипи, або це можуть навіть бути цілі системи, які включають в себе одразу і кольори, і шрифти, і фон, і певні стилі якихось елементів. Переходимо далі. Далі у нас іде реклама, або її, як ще називають, вірніше, як сама сфера називається, це маркетинг. Маркетинг взагалі працює на бажаннях та потребах цільової аудиторії. Що таке цільова аудиторія? Цільова аудиторія, я вам зараз розкажу це на прикладі. От уявіть собі, наприклад, автосалон, який торгує, наприклад, автомобілями високого класу. Тобто це дорогі автомобілі відомих марок. І цільова аудиторія – це, тобто, та сфера людей, які зазвичай купують ці автомобілі. Тобто це переважно солідні якісь бізнесмени, які, для яких там ціна – це не найголовніший параметр, вірніше, вони слабо зважають на цей параметр. Тобто їм потрібен якийсь високий функціонал, статус, якась висока якість матеріалів. І, зважаючи на це, компанія підстраює свою рекламу або свої якісь візуальні ефекти, щоб якраз привернути увагу цільової аудиторії, до якої відноситься їх товар. Вірніше, для якої вони створюють свій товар.
І, звичайно, реклама у нас або візуальна інформація, яка використовується в рекламі, вона має кидатися в око. Тобто вона має бути ефектною та привабливою, щоб одразу дати зрозуміти, що ось ми пропонуємо саме оце, що ми хочемо. Тобто ми візуалізуємо те, що ми пропонуємо. У реклами дуже широка область можливостей для реалізації, для виставлення. Тобто це може бути і веб-реклама, це можуть бути листівки, різноманітні якісь каталоги. Взагалі дуже багато тут може бути всього. Переходимо далі. Далі у нас ще одна дуже важлива ніша – це у нас користувацькі інтерфейси. Взагалі, от найголовніший принцип – це взагалі хочеться просто писати всюди здоровенними літерами, що інтерфейс має бути обов'язково інтуїтивно зрозумілим та максимально зручним. Тому що якщо інтерфейс не виконує свої ці головні функції, це просто не потрібний інтерфейс. Він буде більше шкодити продукту, ніж якось його продвигати. Тобто у нас дизайнер оперує певною обмеженою площею, в яку потрібно умістити усі наші меню, посилання, кнопки, поля для введення. І все це має бути гармонічно, усе це має бути видно, щоб це було все доступно і щоб людина не плуталась у інформації. Тобто візуально все має бути зрозуміло і зручно. Так. Інтерфейси у нас використовуються взагалі у різноманітних додатках. Це можуть бути мобільні додатки, ігри, це можуть бути також не тільки додатки, а веб-сайти та різноманітні портали або ще якісь цифрові ресурси різноманітні. Так, переходимо далі. Далі у нас іде публікації та поліграфія. Це взагалі це книги, газети, журнали. І робота у цій сфері ведеться в основному через макети. Тобто у нас є якийсь певний макет, в якому ми маємо знову ж таки правильно розташувати усю нашу інформацію. Це, до речі, дуже схоже з користувацькими інтерфейсами. Проте людина безпосередньо вже з ними не взаємодіє. Тобто інтерактивно вона з ними не взаємодіє. У нас вже є готовий макет усіх зображень тексту, і людина вже сприймає цю інформацію. І, звичайно, це все також має бути зрозуміло та гармонічно поєднано у собі. Далі, ще одна важлива ніша – це у нас упаковочна продукція. Як ви бачите, це вже певний закос на 3D-дизайн. Тому що у нас упаковки об'ємні, у нас вони виконують певну функцію, вони мають зберігати продукт. Вони також мають бути візуально привабливими, щоб продукт частіше купляли. Переходимо далі. Далі у нас йде motion design. Motion design – це у нас графіка, яка перебуває у динаміці або у русі. Це у нас різноманітні GIF-анімації, відеоролики, якісь рухомі графічні елементи. Звичайно, це все розповсюджується тільки у цифровому середовищі, тому що якихось більш реальних рухомих елементів у житті або у матеріальному світі у нас зазвичай не використовується. Так, чи запускається тут відео? Так, запускається. Я ось вам запущу зараз і покажу. Це на цьому прикладі можна побачити, наприклад, це об'явлення про якусь, здається, виставу. Якийсь у театрі якась перебуває вистава. Так, рухаємося далі. Далі у нас іде графіка та ілюстрація. Взагалі це трішки різні сфери, проте вони поєднуються та створюють певні нові форми, нові стилі і виконують теж певну функцію. Тобто це створення якогось витворів мистецтва, які в собі мають, несуть функцію нести якусь оригінальність.
До цієї сфери, до речі, відносяться і NFT-зображення, які ми будемо розглядати вже на кінці нашого курсу. Я вам про них вже детальніше тоді розкажу. Так, переходимо далі. Так, переходимо тепер до інфографіки. Інфографіка у нас виділена в окрему сферу. Вона також відноситься до дизайну, проте вона робить акцент саме на візуалізації представлених даних. Тобто, наприклад, у нас є потік певних цифрових або лінгвістичних даних. Тобто у нас йдуть букви, речення або якась інформація, текстова інформація. Звичайно, якщо ви наліпите от просто якийсь блок інформації текстової та дасте цифр, їх прочитає реально обмежена кількість людей, тому що завжди такі цілі такі макети, вони відштовхують увагу, тобто людині одразу становиться лінь це читати. Проте, якщо ми представимо ці дані у якійсь візуальній картинці, яка буде акцентувати увагу на найважливіших фактах без усілякої води, вона буде яскравою, вона буде привертати увагу. Це одразу міняє усе. От серйозно вам кажу. І от зараз я вам покажу на прикладах. Перше, інфографіка буває хронологічною. Тобто, якби нам представити певні якісь дані у хронологічній послідовності. Як ви бачите, наприклад, це може бути якийсь складений буклет, який розказує якусь певну інформацію, яка візуалізується при цьому і яка йде по якимось роках. От, наприклад, там в тому році винайшли друкарську там машинку, там колись там ще винайшли якісь магнітофони і так далі. І все це йде в хронологічному порядку. Так само ви можете побачити ось тут. Тобто тут якісь змінювались зачіски або якісь проходили якісь курси по макіяжу, наприклад. Так, переходимо далі. У нас інфографіка може бути також порівняльною. Тобто, коли нам у нас є певні якихось два або які сперечаються, або які конкурують між собою. Так, от, наприклад, можна представити у нас продукція від Apple iPhone та продукція на базі Android. Або також ми можемо порівняти так. Ні. Так, повернемось. Так, зараз секунду. Можемо порівняти, наприклад, купівлю або оренду житла. Тобто, які у нас є переваги, які можуть бути при цьому мінуси. Так, зараз повернемо камеру. Потрібне місце. Так, ідемо далі. Також інфографіка може бути географічною. Тобто, коли нам потрібно представити якусь інформацію, яка залежить або базується на певних регіонах, на певних країнах, тобто вона співпрацює з географічними картами або з географічними об'єктами. Як ви бачите на зображенні, наприклад, інфографіка про рекорди областей України 2022 року. Тут є різноманітні досягнення сільського господарства, автопрому або якоїсь металургії та різноманітних інших якихось промислових сфер. Інфографіка також є статистичною. Тобто, коли нам потрібно представити якусь статистику, якісь певні діаграми, які у нас будуть чітко показувати ріст чогось або навпаки спадіння. І, наприклад, можна побачити, коли ми візуалізуємо рівень заробітної плати, як він зростає, наприклад, залежачи від нашої посади на роботі, наприклад. У нас там зростає якісно посада, тобто ми там від звичайного там якогось там студента, так, переходимо до директора компанії, і у нас зростає при цьому заробітна плата. Так, переходимо далі. Інфографіка буває також історичною, тобто
Це у нас схоже, до речі, з послідовною, коли у нас іде певна якась інформація у хронологічній. Також у нас тут можна візуалізувати, по суті, якісь етапи певного розвитку якоїсь або країни, або якогось міста. І в цьому, в принципі, весь і сенс цієї сфери. Далі, ще у нас також можуть бути інфографіка ієрархічна, тобто у нас є якесь розгалуження, або є у нас якась певна послідовність дій. Як ви можете побачити на зображенні, у нас є тут рецепт піци, тобто у нас тут йдуть якісь певні продукти, які, з яких створюється заготовка, вона там перебуває у печі, тобто це процес приготування піци, наприклад. Так, і ще важливою сферою це є створення будь-якої анкети, або, як тут я виділив, це резюме. Тобто зараз, на сьогодні взагалі важливо мати дуже гармонічне, гарне резюме, яке буде зрозумілим та не перетягченим інформацією. Тобто, коли ви будете влаштовуватись на роботу, ви будете робити свої перші резюме, можливо, навіть їх будете робити раніше ще в університеті. Проте це вам знадобиться у житті. Тобто, перше, на що звертають увагу взагалі на якихось робочих місцях або у якихось компаніях, це взагалі ваше резюме, тому що спочатку працюють завжди з ним. Особливо це... Ця практика поширена у різноманітних IT-компаніях. Так, на цьому все у нас з теоретичною інформацією. Далі ми переходимо у наш Corel Draw. І ми будемо з вами малювати сьогодні логотипи. Так, дивіться. Перше, що я хотів, я згадав, що... Такий нюанс. Дивіться, у нас з вами вимкнений, вірніше, увесь зворотній зв'язок. Тобто я вас не бачу, я вас не чую, я вас не можу читати. Тобто у нас відключено все. Я вже пояснював, чому це, через які це причини. Я вже не буду другий раз на цьому наголошувати. Але мені потрібно знати, чи встигаєте ви взагалі в онлайн-режимі повторювати за мною практику. Тобто, дивіться, я постараюсь сьогодні трішки робити паузи, а потім я у телеграм-каналі зроблю опитування. І я вас прошу перейти туди і сказати, тобто, там у вас будуть варіанти, чи ви встигаєте, чи ви не встигаєте, чи ви... Або я взагалі хочу дізнатися, який процент взагалі не займається онлайн-практикою, а, наприклад, практикують після наших занять, після наших зустрічей, по записам, які я викладаю, вірніше. Так, переходимо взагалі до, що ми взагалі будемо малювати. Дивіться, як ви пам'ятаєте, у логотипі має бути якась концепція, тобто ми маємо передати якусь ідею, ми маємо закласти якісь сенси у наш логотип. Я вам пропоную таку свою оригінальну ідею. Уявіть собі, що у нас є мобільна гра. Мобільна гра, яка буде називатися «Життя метелика». Ця гра буде у жанрі пригодницькому в певному плані, а також у жанрі тамагочі. Я сподіваюся, ви знаєте, що таке тамагочі. Це у нас, я вам зараз поясню, це коли ми є якась певна тваринка, так? І ви за нею, по суті, доглядаєте. Тобто це якась віртуальна тваринка, у якій є свої потреби, яка виконує певні дії. І взагалі сенс цієї гри, якщо ви знаєте, є такий стереотип, ну він не зовсім стереотип, що метелики живуть один день. Це частково це стереотип, тому що взагалі один день живуть тільки декілька видів метеликів. Тобто у своїй більшості метелики живуть більше по сроку. Проте ми використаємо цей стереотип у нашій грі
І сенс цієї гри буде по суті в тому, щоб наш метелик, оцей в нього буде життєвий цикл один день, і він має прожити цей день якомога найяскравіше. При цьому ми і отримуємо за це якісь певні бали, так? І у нас сенс там набрати найбільше балів. І ось тепер, як взагалі, наприклад, візуалізувати логотип для цієї гри, щоб було зрозуміло і. Тобто ми вклали свої ці ідеї, щоб було яскраво, щоб десь згадувалося у нас, що це річ йдеться про життя метелика, та у нас зберіглась якась сама форма. Отже, дивіться, починаємо. Спочатку потрібно нам розібратися з інтерфейсом нашого CorelDRAW. Так, я вас перше, що попрошу зробити. Взагалі, якщо у вас є якісь будь-які вікна, які ви просять щось зробити, просто нажміть ОК, а далі ми вже настроїмо. Перше, що я від вас хочу, це перейти у інструменти, далі перейти у параметри і обрати робочий простір. Я вас прошу, у вас тут будуть певний вибір. Я вас прошу переключити на зображення або ілюстрації. Це потрібно для того, щоб ми з вами синхронізувались по інтерфейсу, щоб у нас він був однаковий. Тобто, коли ви переключитесь на це, у вас, в принципі, все має бути схоже на так, як в мене. Тобто, у вас має бути справа якась панелька, яка працює з певними настройками. Зліва у вас мають бути інструменти, тут у вас також панель певних властивостей, а знизу у вас має бути кольорова моделька, тобто, вірніше, палітра кольорова. Так, далі, вам ще потрібна... Вірніше, ні, до цього перейдемо пізніше. Так, давайте починати. Що ми взагалі починаємо? Дивіться, я хочу спочатку промалювати крила, вірніше, крило одне спочатку для нашого метелика. Сам дизайн у нас буде лаконічний та буде футуристичний. Тобто ми будемо відходити від реалізму. Тобто, так, беремо, у нас зліва є панелька інструментів, беремо багатокутник. Обираємо наш багатокутник, зверху у вас з'являються тут настройки певні для цього багатокутника. Та я вас прошу вибрати, щоб було 4 точки, тобто у нас має бути 4 кутник. Далі, беремо, натискаємо через ліву клавішу, тянемо та промальовуємо ось такий ромб. Так, коли ви промалювали ромб, натисніть на центральну частину лівою клавішою миші, і тепер ми з вами зможемо цей ромб крутити, тобто по якійсь осі. За замовчуванням у нас обрана центральна ось. Ми зможемо на неї натиснути LKM-ом, зажати та перетягнути ось сюди. Зробіть так, бо це нам буде потрібно. Тепер, що ми робимо далі? Після цього ми беремося за верхній лівий край, зажимаємо його та тягнемо трішечки вверх. Не відпускайте. Коли ми дійдемо от приблизно до такого положення, нажміть тепер праву клавішу. Ми, по суті, зробили дубль цього та трішки повернули його по осі. Далі, нічого не натискайте, далі нам потрібно це все продублювати 9 разів. Щоб це все продублювати, робимо Ctrl-D. Так, це рахуємо, це вже 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, після цього, як ми зробили цю фігуру, далі виходимо з нашого чотирикутника через стрілочку. І що нам взагалі потрібно зробити далі? Далі нам цю штуку потрібно буде виділити всю лівою клавішою миші.
Так. Спочатку давайте заповнимо його будь-яким кольором. Тобто беремо, наприклад, в панельці. Так, зараз я посуну цю. Візьмемо, наприклад, такий яскравий зелений колір. Так, після того, як ми пофарбували нашу панельку, нам потрібно тепер трішки протекстурувати цю штуку. Дивіться, що я маю на увазі. Вам потрібно зажати Shift та натиснути на, вірніше, другий з кінця. Якщо у нас це початок, то це буде кінець. Нам потрібно натиснути спочатку з зажатим шифтом на другий з кінця та на третій з кінця. При цьому у нас з'явиться панелька, яка нам допоможе видалити деякі моменти, вірніше, деякі частини, які накладаються один на одну. Нам потрібно вибрати ось цю, яка називається мінус передній. Тобто ми видалимо передній план. Так, дивіться, тепер у нас, якщо ви все зробили правильно, у нас має з'явитись ось така от текстурка. Що ми робимо далі? Ми це все повторюємо, тільки ми беремо ось цю тепер, вірніше, спочатку зажимаємо Shift, беремо тепер ось цей елемент, третій з кінця, і також, не відпускаючи Shift, зажимаємо, вірніше, натискаємо четвертий елемент з кінця. Робимо тепер те ж саме, тобто мінус передній план. Так. Проходимось тепер ще раз. Це вже четвертий з кінця через Shift і п'ятий з кінця через Shift. Так само. Повторюємо. І останній раз. Shift. Виділяємо передостанній і останній. Видаляємо мінус передній план. Так, ми тепер отримали певну текстурку. Вірніше, це набір у нас певних елементів. Тепер дивіться, що я хочу зробити. Я хочу забрати контури. Щоб забрати контури, нам потрібно виділити оце все та перейти на... Зараз я вам скажу. Так, це панелька має бути свойства або властивості. У вас вона, в принципі, має бути по дефолту тут. Ми переходимо у властивості, у цю панельку, і обираємо перший нам показник, який називається абрис. Він у нас відповідає за контури. Це у нас колір контуру, це у нас товщина контуру. Дивіться. Ми переходимо у менюшку і натискаємо «Ні». Тобто ми забираємо наш контур. При цьому ми тепер... У нас тепер зображення без контура. Так, тепер я хочу тепер повернути трішки цю штуку. Ми її спочатку виділяємо. Так, виділяємо, потім натискаємо. Обов'язково подивіться на те, щоб у вас усі елементи потрапили у виділену область. Тоді у нас, коли ми будемо його повертати, у нас всі елементи будуть повертатись. Якщо ви десь трішечки не візьмете край якогось певного елементу, він буде вважатись таким, що ви його не захопили. Тобто завжди дивіться так, щоб усі потрібні елементи ви захоплювали. Тобто, якщо б ми б захопили десь ось так, по такому контуру, у нас би б не захопився оцей. Навіть якщо б ми його частину б захопили, він би б у нас повністю не захопився. Так, далі. Тепер натискаємо у нас знову таки на центр, щоб з нам можна було обертати нашу систему цих фігур. Дивіться, робимо приблизно ось так збоку. Так, ми її трішки пересунемо сюди. Так, а тепер дивіться. Я хочу трішки погратися з величиною та розташуванням кожного елементу. Дивіться, у нас кожен елемент являється самостійним. Ми їх ще не об'єднували у єдину фігуру.
І тому ми можемо оперувати з цим елементом. Тобто, я, наприклад, цей хочу трішки збільшити, а, наприклад, цей у нас вже елемент, я його хочу трішки сюди потягнути. При цьому я його хочу ще покрутити, тобто натискаємо знову ж таки на центр і трішки, а, так, ні. Так, щоб, до речі, щоб відмінити нашу дію, у нас є стрілочка назад. Тобто ми ставимо стрілочку назад, відміняємо нашу дію. Я хотів крутити навколо цієї осі, тому нам спочатку треба перенести нашу ось сюди. Так, трішки ми приблизимо сюди, ось так. Навіть ми, напевно, ще оцей трішки покрутимо. Так, ось так. І ще трошки пересунемо сюди. Дивіться, якщо ви не прям точно-уточно, вніше, не крок за кроком все повторюєте, або у вас не виходить саме так, ну, тобто це нічого страшного. Тобто у нас це все індивідуально відбувається. Якщо ви щось там трішки на якийсь певний градус не докрутили, нічого страшного. Просто ваш малюнок, по суті, буде унікальним. Трішки в нього будуть інші кути. Так, ось цей центральний я би хотів навпаки зменшити. Десь ось так. І також його трішки довести через оцю центральну ось, трішки підняти уверх. Так. Якщо ви, в принципі, все правильно зробили, то у нас верхня частина крила тепер має ось приблизно таку форму. Тепер працюємо з нижніми. Нижні я хочу трішки зменшити. І знову ж таки покрутити його через центральну ось, трішечки ось так. Беремо тепер ось цей елемент. Так, ось цей елемент, чи потрібно його зменшувати? Напевно, трішки зменшимо. Десь ось так. Я думаю, буде нормально. І знову переносимо нашу ось на центр. І докручуємо трішки сюди. Ось так. Навіть його зроблю трішки коротше. Ось так буде. Я думаю, це прям ідеальний варіант. Так, коли ми тепер це все зробили, в принципі, саму текстуру ми більше не будемо змінювати. Я хочу тепер виділити це все. Виділити усі наші. І є тут така кнопка ось до об'єднання. Тобто ми зафіксуємо усі ці фігури і отримуємо тепер одну повноцінну фігуру. Тобто вона у нас тепер рухається, як вже готова система. Так, що нам тепер потрібно? Нам тепер потрібно друге крило. Звичайно, ми промальовувати його заново не будемо. Нам просто потрібно скопіювати та віддзеркалити. Дивіться, скопіювати Ctrl-C і Ctrl-V. У нас тепер ця штука продублювалась. Щоб тепер її взяти, просто зажміть її і понесіть. Як ви бачите, у нас дві тепер є. Тепер, щоб віддзеркалити, нам потрібно виділити цю нову фігуру і перейти у нас, зараз я скажу куди. У нас є менюшка, яка називається «Преобразувати». Тобто надати якусь форму нову. В цій менюшці нам потрібно знайти параметр. Так, здається, це оцей. Так, секунду. Так, це ось тут має бути відразити по вертикалі, по горизонталі. Так. Нам потрібно відразити по горизонталі, тобто обираємо ось цю першу функцію.
натискаємо її, щоб вона була виділена, та жмемо примініть. Так, як ви бачите, у нас усе відзеркалилось, і у нас тепер є дві симетричні фігури. Так, дивіться, якщо у нас ці фігури будуть розташовані у якомусь хаотичному порядку, або їх нам треба пересунути трішки, і щоб нам вручну не потрібно було коригувати, щоб у нас вони були на одній лінії горизонту, нам потрібно зробити таку штуку, виділити все, і у вас тут буде, вірніше, скоріше всього, у вас тут не буде менюшки вирівняти, але щоб її можна було вирівняти, вірніше, щоб вам знайти цю функцію, вам потрібно натиснути на об'єкт, і у вас тут буде вирівняти і розподілити. Вам потрібно обрати функцію. Так, вирівняти вертикально по центру. Коли ми натиснули, бачите, то ми можемо побачити ефект, якщо ми відмінимо. У нас, бачите, було криво. Якщо ми повернемо, у нас усе вирівнялось. При цьому я вам забув сказати, що для початку вам треба було потрібну дистанцію обрати. Тобто у нас ще буде тут певне якесь тіло, і ми маємо лишити для нього простір, при цьому у величину, яка нас би задовольняла. Тобто десь я хотів би лишити, десь якраз ось так. І після цього ми знову ж таки вирівнюємо, переходимо до об'єкту, вирівняти вертикально по центру. Все, у нас тепер все чітко, все у нас є. Так, тіло ми будемо малювати дуже цікавим прийомом, нам потрібен текст. Ми беремо текст, обираємо в панелі інструментів зліва та виділяємо певну область. Наприклад, от стільки. У нас одразу ж зверху з'являється панелька, в якій ми можемо управляти текстом. Ми одразу візьмемо десь 24 пікселя шрифт і напишемо англійськими літерами. Тобто у нас беремо ідею життя метелика і пишемо англійськими літерами The Life. Робимо пробіл, пишемо off, далі знову робимо дистанцію і пишемо слово метелик на англійський. Тобто робимо ba, далі перенос. Так, там дві букви T, да, ba, дві T, знову перенос і R. Далі у нас йдуть FL, і в кінці у нас буде одна літера Y. Так, після цього, коли у нас набраний весь текст, ми виділяємо текст і центруємо його через цю функцію. Обираємо по центру. Так. Тепер у нас є текст, який у нас буде виконувати функцію тіла. При цьому ми зараз оберемо певний якийсь шрифт, який буде найбільш підходити. Наприклад, візьмемо якийсь ось цей, який буде такий виразний, бо можна подивитись щось схоже на ось таке. Так. В принципі, дивимось по розміру. Що у нас ми можемо ще обрати? Ми можемо взяти 18 піксель. І я думаю, що, до речі, 18 пікселів це буде краще, ніж у нас
ніж 24. Тому так, коли ми зробили наш текст, ми перейдемо, вірніше, заберемо функцію тексту, повернемося на стрілочку, щоб ми змогли вільно цей текст перетягувати. Дивіться. Тепер цей текст нам потрібно центрувати. Якщо ми його центруємо автоматично, він у нас якраз зробить центр по самій цій панельці, а нам потрібно, щоб якраз на перегородці між цими нашими крилами стояло слово «off». Тобто ми робимо зум побільше, щоб нам було зручніше. Зум можна зробити колесом миші. Та обережно на око центруємо наш надпис. В принципі, якщо ви там декілька міліметрів вправо або вліво переберете, нічого страшного. Я ось бачу, що, наприклад, у такому положенні більш-менш все у нас відцентроване. Все, підтверджуємо. Тепер, коли у нас вже текст весь є зафіксований, ми беремо, вірніше, беремо менюшку і натискаємо правою, вірніше, клавішою викликає меню та натискаємо на таку функцію, як преобразувати фігурний текст. Натискаємо її. Так, при цьому у нас забираються рамки. І тепер, коли ми виділимо на малюнок, у нас пропала рамка. Тепер нам нічого не мішає. У нас, в принципі, вже є наша заготовка. Проте ми ще не працювали ні з текстурою, ні з об'ємом, ні з кольором. Дивіться. Зелений колір – це, звичайно, чудово, але, як ви пам'ятаєте, ми хочемо зробити акцент на яскравості. Щоб нам зробити акцент на яскравості, нам потрібно це все розфарбувати у більш-менш різнокольоровий варіант, при цьому ще й використовувати певні якісь градієнти, тобто переливи кольору. Дивіться, що ми робимо. Як ви пам'ятаєте, у нас усі фігури самостійними у нас вони були самостійними, проте ми їх об'єднали в одну фігуру. Дивіться, якщо ми візьмемо такий інструмент, як інтерактивна заливка, ось вона знаходиться, і виділимо її для усієї нашої фігури, візьмемо, виділимо фігуру, а потім потягнемо нашу фігуру. Вірніше, натиснемо сюди і потягнемо. У нас з'явиться така лінія. По суті, це лінія, яка управляє градієнтом. Тобто, ми цю лінію можемо повертати через оці кольори у різних напрямках. При цьому у нас буде, як ви бачите, змінюватись напрям градації кольору. Тобто, з цією штукою можна експериментувати. Тобто можна досягти більш такого плавного ефекту знизу вгору, або навіть переміщувати її взагалі якось по-іншому, або давати їй певне якесь інше направлення. Так, у нас чомусь тут чорний колір обрався, нам не потрібний. Так, хай побуде поки такий, ми ще з ним розберемося. Проте, якщо ми хочемо малювати кожен наш окремо, нам потрібно спочатку перейти знову ж таки на курсор, тобто закрити наш інструмент інтерактивної заливки, і через праву клавішу, щоб знову ж таки повернути нам усі об'єкти по одному, нам потрібно роз'єднати криві. Обираємо. Тепер у нас кожен елемент, по суті, являється сам по собі. Тепер, щоб покрасити у градієнт кожен, беремо, виділяємо і знову ж таки повертаємось до інтерактивної заливки. Так, якщо ми поставимо сюди у кут зелений,
сюди у білий, у нас буде рівномірний градієнт від кінця до початку, з зеленого у білий. Дивіться, щоб обрати інші кольори, ми натискаємо на цей край, спускаємось вниз в кольорову схему. У вас тут за замовчуванням має бути ось ця матриця кольорів або палітра. А нам потрібно для зручності обрати RGB-модель. До речі, я вам забув сказати, що коли у вас буде CorelDRAW питати, яку ви хочете модель, кольорову там пропонує смик або RGB, краще вибирайте RGB, з нею більш зручніше працювати. Так, і давайте я вам пропоную, наприклад, покрасити наш верхній, вірніше, давайте покрасимо ліву частину більш у холодні тони, а праву ми покрасимо у більш теплі тони. Почнемо, оберемо якийсь колір із фіолетової гами. Наприклад, візьмемо ось цей. Це, в принципі, не має принципового значення. Ви обирайте той колір, який вам подобається. Ви потім зможете поредагувати. Ви потім зможете обрати собі кольорову схему, яка вам найбільш буде подобатись та яку ви вважаєте найбільш доцільною для використання у даному випадку. Так, ми обрали саме у нас найтемніший колір. І у нас тепер буде якийсь градієнт до, наприклад, давайте оберемо блакитний. Причому блакитний буде світлий. Беремо якийсь ось такий світлий. При цьому у нас з'явився ось такий от градієнт. Тепер, щоб трішки засвітлити передню частину, або затемнити цю, або навпаки, у нас є ось цей от повзунок. Якщо ми його будемо переміщати, як ви бачите, буде акцент робитись тут темніше, а туди, куди ми його сунемо, тут буде, по суті, світліше. Тобто у нас темна частина буде займати більше місця. І навпаки, якщо ми посунемо його вгору, у нас більше світлиться нижня частина. Давайте оберемо приблизно, щоб було ось так. Десь приблизно у такому положенні. Тепер давайте перейдемо до нашої другого крила. Також у нас тут ми працюємо з заливкою, вона у нас обирається автоматично. Знову ж таки, переносимо колір сюди, той, з якого ми починаємо, і стрілочка у нас вказує на колір, який ми хочемо отримати. Так, давайте тут оберемо теж якийсь синій, але так, стоп. Не той колір. Так, ми оберемо початковий колір синій. Або навіть якийсь ближче до фіолетового. Ось так хай буде. І хай у нас в кінці буде теж якийсь світлий. От, наприклад, ось такий. Так, чи влаштовує нас перехід? Ми можемо трішки освітлити. Посунемо десь ось приблизно ось так, я думаю, буде нормально. Так, переходимо тепер до оцього елементу. Знову ж таки, все повторюємо. Повертаємося, тобто на кінець наш початковий колір і на початок той, який ми хочемо отримати. Знову ж таки, переходимо сюди до модельки. Давайте візьмемо, не знаю, от більш такий синій, блакитний. Хай буде десь трішки пояскравіше. Хай буде десь ось такий. Так, а рухатись ми будемо... Давайте будемо рухатись ось такий, більш уже зеленуватий, вірніше, навіть. Поставимо ось такий і оберемо десь ще трішки до зеленого. В принципі, ось такий десь мене влаштовує.
Так, пересунемо трішки сюди, щоб у нас світліше були ці. Так, отже, ми промалювали градієнти у нас для верхніх і малюємо тепер градієнти для нижніх. Знову ж таки, переставляємо сюди. І ось так. Обираємо кольор через RGB модельку. Давайте візьмемо вже якісь зелені відтінки. Візьмемо ось такий зелений. Хай буде у нас. І хай прямує у салатовий, наприклад. Якийсь яскраво салатовий, ось так. Знову ж таки, передвинемо трішки сюди, щоб у нас висвітлилось частина ближче до центру. І, в принципі, до речі, останній можна залишити майже таким. Так, візьмемо сюди, наприклад, більш. Ось такий салат. Так, зараз подивимося. Ось такий, наприклад. Так, це буде чудово. Так, і прямувати ми будемо у... Давайте візьмемо трішки жовтуватий навіть відтінок. Ось приблизно ось такий. Десь ось тут і десь ось тут ближче до білого. Так, чудово. Ми пофарбували нашу холодну частину, холодний спектр. Тепер перейдемо до теплого спектру. Ми знову ж таки, у нас усе в цілому. Ми обираємо правою кнопкою миші і знову ж таки роз'єднаємо наші криві, щоб у нас... Я перепрошую. Так, щоб у нас всі об'єкти були самостійні. Тепер беремось до теплих відтінків. Беремо перший. Беремо йому інтерактивну заливку. І тягнемо її з кінця в початок. Так, ми тут оберемо якийсь прям червоний яскравий колір. Так. Почнемо навіть з... Ні, це у нас будуть тоді не теплі тони. Ми почнемо з яскраво-помаранчевого, давайте, прямо ось такого. Ага. Так, і прямувати ми будемо вірніше, я навіть сказав, трішки у помаранчевий, давайте будемо прямувати. О, ось так, це буде чудово. Так. Посунемо трішки нашу лінію. Чудово. У нас тепер є теплий градієнт перший. Переходимо сюди тепер. Тягнемо з кінця в початок. Обираємо тут новий колір. Я пропоную взяти якийсь пурпурний. Ми його знайдемо ось тут. Навіть більш в тепліші йдемо. Ось так. Нам потрібно більш яскраво. Ось так. І давайте його поведемо у такий блідно-червоний. Так, пересунемо трішки, висвітлимо передню частину. Ось так. Чудово. Так, візьмемо тепер наступний елемент. Знову ж таки, ми працюємо з заливкою, введемо з кінця в початок. Беремо тепер. Який би це колір тепер взяти? Давайте візьмемо якийсь більш ось такий вже жовтий. Бо трішки ось такий, наприклад.
Гірчичний навіть такий трішки так. Так, і прямувати ми його будемо в світло жовтий, наприклад, який світлий. Трішки буде такий яскравіший. Ось так буде, я думаю, нормально. Трішки посунемо висвітлим передню частину. Так, тепер переходимо до нижньої частини. Знову ж таки, тягнемо з кінця в початок. Так, що у нас тут ще такого цікавого є з теплих відтінків? Так. Можемо взяти щось таке світло-помаранчевий. Ага, це у нас майже такий самий. Давайте перейдемо вже до жовтого тоді. Давайте оберемо десь. Ось такий жовтий, візьмемо його яскравий. І будемо прямувати в... Знову ж таки, в висвітлення. Будемо прямувати десь. От сюди, такий блідний трішки. Так, посунемо знову ж таки сюди. Так, і у нас тепер є останній елемент. З кінця в початок. Так, обираємо для нього колір тепер. Так, що ще можна цікаво такого обрати? Так, зараз подивимося в модельці. Давайте візьмемо ось такий м'який відтінок. Це більш уже такий природній. Так, і поведемо ми його такий трішки жовтуватий. Висвітлимо передню частину. Так, в принципі все. Тепер переходимо сюди. Тепер у нас є вже наш градієнтний малюнок повністю. І ми тепер можемо попрацювати з текстурою цього всього і з об'ємом. Дивіться, у нас знову ж таки всі окремо. Тепер я хочу працювати з усім, тому я виділяю. І знову ж таки нам потрібно це все об'єднати. Так, об'єднати у нас... Ага, через цю функцію, так. Тут зверху буде на панельці, ми об'єднуємо. Це тепер у нас тепер це ціла. Ага. Точно, я вам забув сказати, що це коли ми об'єднаємо, у нас тепер одна ця фігура буде рахуватись як одна, і у нас пропадуть тоді всі градієнти. Так, я забув цей нюанс. Добре, давайте тоді відмінимо і попрацюємо з кожним окремо. Так, щоб у нас додати об'єм, ми переходимо до окремої фігури. Переходимо до, у нас є зверху на панельці є ефекти. Переходимо до трьохвимірних ефектів і переходимо до рельєфу. Дивіться, у нас з'являється така менюшка. Я вам рекомендую, щоб це все було більш-менш нормально, поставити рівень на 25, а глибину десь приблизно на 15. Колір рельєфу оберіть у нас ісходний, тобто ми не будемо міняти ні на сірий, ні на чорний, ні на якийсь другий. І нажимаємо ОК. Як бачимо, у нас верхня панелька отримала трошки об'єму. Якщо ми приблизимо, ми побачимо, що вона отримала такі трішки тіні і таку трішки об'ємну текстурку. Повторюємо тепер з кожною це все. Ефекти, трьохвимірні ефекти, рельєф. І тут у вас має зберігтись попередня настройка. Тобто просто нажимаєте ОК і все. Це теж отримає об'єм. Повторюємо те ж саме. Трьохвимірні рельєф. Окей. І я зараз швидко пройдусь по всім, а ви, в принципі, зробіть те ж саме. Так, рельєф. Окей.
Так, ефекти, трихвилинний рельєф. Окей. Так, заповнюємо потрохи. Так, тривимірні ефекти. Рельєф. Окей. Так, заповнюємо до кінця все. Окей. Так. Чудово, як ви бачите, наш логотип отримав трошки в об'ємі. Так, в принципі, експериментувати можна далі багато ще. Можна ще у нас взяти текстовий надпис і, наприклад, додати йому трішки непрозрачності. Щоб це зробити, нам потрібно виділити текст наш і перейти у меню. Зараз я вам скажу меню. Нам потрібні властивості, меню властивості. У нас тут є прозрачність, і нам потрібно вибрати однорідну прозрачність. Дивіться, як ви бачите, у нас трішки стало тусклим. Я вам пропоную обрати у нас найчорнішу і поставити прозрачність десь приблизно 25. При цьому ми отримали такий трішки м'який ефект. Чорного. І також ми можемо погратись також з об'ємом цієї написи. Тобто ми також перейдемо до трьохвимірних ефектів, і ми можемо надати йому такий самий рельєф трішки. Як ви бачите, у нас при зумі у нас літери отримали певну світотінь, яка трішечки надає об'єми. Тобто так у нас малюнок став трішки цікавішим. Так, при цьому ми також можемо трішки забрати у нас прозрачності з кожного об'єкту. Коли ми оберемо ось так через темний і знову ж таки на 20, ми отримуємо трішки тускліші такі тони. Провернемо це все з кожним через панельку властивостей, через однорідну прозорість, через найчорніший фон у нас, найтемніший, і десь приблизно на 20 ставимо кожну. Так, повторюємо. Як ви бачите, у нас дизайн – це річ непроста, у нас дуже багато повторювальних елементів, але результат мені дуже подобається. Тобто це того вартує. Так, переходимо сюди знову ж таки, вже на ліву частину, прописуємо 20 сюди. Так. 20 тут. Чорний плюс 20. Так. Беремо ще сюди 20. І переходимо до останнього. Знову ж таки, найчорніший фон і на 20. Так. В принципі, у нас тепер м'які об'ємні тони, які не являються такими кислотними. Вони м'які, передають об'єм, і, в принципі, мені дуже подобається цей результат. Тобто, ми, як ви пам'ятаєте, ми передали нашу ідею. Тобто, у нас є логотип для гри, яка називається «Життя метелика». То ми використали таку концепцію, як яскравості. Тобто нам потрібно, щоб, як ви пам'ятаєте, ціль нашої гри – це зробити так, щоб наш день прийшов найяскравіше, щоб ми отримали максимально за це балів.
При цьому ми виділили нашу концепцію життя метелика через передачу тіла текстом. Тобто це такий цікавий прийом, при якому у нас надпис якби є, по суті, тілом. Так, в принципі, це все, що я хотів на сьогодні. Взагалі, я, звичайно, ще хотів трішки помалювати інфографіку. Певні якісь статистичні дані, проте я вже бачу, що ми вже більше години, і якщо ми ще почнемо інфографіку, ми засядемо ще десь хвилин на 30-40, скоріше всього. А я вас вже більше не буду стільки тримати, тому що я розумію, що ви вже втомились, і у вас є, в принципі, якісь свої справи. Але ми можемо на наступному занятті, у нас наступне заняття, це у нас буде, зараз згадаю, цифрове мистецтво у нас буде. Ми можемо виділити буквально 10 хвилин на якусь цікаву маленьку коротку інфографіку. Так, в принципі, все. Я дякую вам всім за увагу. Дякую, я вас був дуже радий бачити. Чекаю вас, так, це сьогодні середа, чекаю вас у п'ятницю за звичним часом. Все. Гарного вам дня.